Чотири перші класи розпочинають новий навчальний рік у Житомирській загальноосвітній школі номер 21. І такого патріотичного піднесення, духу єднання і солідарності ще, мабуть, ніколи не відчували ні школярі, діти та батьки, які сьогодні заповнили цей майданчик біля школи. Війна, яку вже веде відкрито проти нас Росія, та незламний дух воїнів, земляків, які боронять рідну землю – це головні теми, про які говорили всі. Але найбільш боляче було сьогодні на святі випускниковій школи Сергію Бучковському, який приїхав із зони АТО до рідної школи. Ми робимо це для вас, для цих діток. Хочу сказати вам велике спасибі, батьки, за те, що ви народили таких дітей, які дуже патріотичні. Попросили мене, щоб діти розписалися на флазі. Тема війни і миру звучала в кожному виступі. Депутат Житомирської міської ради Олег Малиновський часто буває в школі, допомагає у зміцненні матеріально-технічної бази. Для нього цей день не лише патріотичного змісту. Ті звістки, які доходять до нас про загибель наших братів, вони дають нам можливість здавати іспит кожному з нас. Іспит, чи дійсно ми хочемо жити в незалежній, вільній Україні? Чи дійсно ми розуміємо, що таке батьківщина? І знаєте, коли задаєш собі це питання, то перед очима спливає твоє дитинство, твоя вулиця, твої друзі, той дім, де ти виріс, та школа, де ти вчився. І ти розумієш, що це таке батьківщина. Учні отримали і перемоги у різних конкурсах – всеукраїнського та місцевих, навіть з пожежної безпеки, та отримали нагороди, щоб і надалі вчитися наполегливо та відмінно робити свій внесок в ім'я єдності своєї вітчизни та її перемоги.